У Хусті розпочалося будівництво 25-метрового басейну. Наразі завершуються підготовчі роботи. Наступний етап – влаштування фундаменту. За сприятливих погодних умов підрядник планує за місяць із цим впоратися. Оглянули будівельний майданчик разом із Анатолієм Полосковим Мирослав Білецький під час робочої поїздки. Фінансують проєкт за рахунок субвенцій із державного бюджету. Завершити його планують у 2023 році, а загальний бюджет складає понад 145 мільйонів гривень. У сучасному спортивному комплексі будуть 4 басейни, з них 2 спортивні, глядацькі трибуни на 100 осіб, спортивний тренувальний зал, рекреаційно-розважальна зона, де буде можливість відпочити для дорослих та дітей. Тут, згідно із проектом, будуть оздоровчо-розважальний та дитячий розважальний басейни, гірка, сауни, спа-зона. Для Закарпаття загалом і міста Хуст, зокрема, це унікальний об'єкт, пише на своїй сторінці у Facebook Мирослав Білецький.